Іду до слова. Іду до столу, наче до престолу. Ганна Чубач. Іду до слова, наче до престолу, а вже від слова в небеса святі, щоб у людей душа не охолола, щоб біль і радість мовили в житті. Любити світ запеклий і жорстокий, даровано мені святим рядком. Йду до слова, наче до пророка, а вже від слова – мудрості шляхом. Щоб ударити в дзвони.